тому, хто є причиною нашого святкування. І це Господь Ісус Христос! Вітаємо тих, хто завітав до нас сьогодні вперше. Вітаємо вас, дорогоцінна церква! Ми раді, що ви з нами. В книгі пророка Ісаї написано: «Бо дитя народилося нам, син даний нам, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, сильний Бог, отець вічності, князь миру». Тож давайте налаштуємо наші серця для святкування, для того, щоб прославити Бога за найвеличніший дар, за Ісуса Христа. Христос народився! Славімо Його!